Портал державних послуг iGov запрацював у Полтавській області. Відповідний меморандум про спільні дії підписали керівники обласної поліції із координаторами цієї волонтерської ініціативи. Це перша ластівка в нашому регіоні і знак того, що нові зміни приходять не тільки з новою назвою, нова реформа дійсно вдалася. Ми дуже вдячні за те, що ви підтримали нашу ініціативу і думаємо, що це тільки початок нашої плідної співпраці. Перша ластівка – це можливість отримувати довідки про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність або наявність судимості, обмежень, передбачених кримінально-процесуальним законодавством України, за допомогою порталу державних послуг iGov. Мы сделаем все необходимое для того, чтобы облегчить жизнь нашим гражданам, которые обращаются за помощью в получении справки или того или иного сервиса. Перелік цих послуг, переконують у поліції, неодмінно буде розширюватися. Мы будем разрабатывать направления, связанные и с разрешительными системами, также возможно оформить регистрацию своего автомобиля и других необходимых справок, которые ему нужны для предоставления в те или иные государственные органы. В цілому на порталі iGov доступна 41 загальнодержавна послуга для Полтавщини.